Всіх вітаю. Сьогодні 26 серпня, майже 6 ранку. Тільки-тільки почало розвиднятися. Приїхав на такий ставочок, хочу зловити пару щучок цьогорічних, щоб зарибити інше місце. Я так думаю, що мали би клювати, бо інші роки я тут ловив. І вони цьогорічні мають бути десь таку ладоньку, чуть більші. І попробую використовувати воблерок. Побачимо з результатом. Хоча б 10 штучок зловити, вже було б файне зариблення. Є в мене там такий ставочок один, цікавий, близько біля мене, біля дому. То мені було б цікаво мати там щучку. На цей став, що я приїхав, він десь... А щоб далеко до нього їхати, то я б не сказав, хвилин 15. Але він здоровий дуже, і тут багато всякої біди вводиться, і опонь, і щука. За гібридом скажу, не знаю, і місцеві також не знаю. Форелі, мені здається, двох видів. Ну, щуку я точно тут ловив, і ловив форельку. Таке місце. Гарне. З тієї сторони гори високі, а з цієї сторони часні хати. І це в тому лататі. Я так думаю, що я злапаюся на що. Кухню люблю за себе злапати. Перша щучка є. Тихо. Ми себе не будемо переживати. Полотенце не взяв. Скільки у нас така є? Так, як це тут взяти, щоб повернеться? Родительство менше з собою займатися. Кіло 800. Маю такого воблерка, форельку,
Przecież nie? Słuchajcie, szuka świczka. Kupić przynajmniej nam. To pójdzie. Kupić jest podobny trener, ja. Razer was, no to wiesz. Jak chcesz, może być pusty. Dajcie to nas. О, це те, що нам треба. Це те, що я шукав. Красуня. Ми ж тебе шукали. Це цьогорічна штучка. Живи. Як результат, не те, що я очікував, зловив дві щуки, ну, взагалі крупну цю, кіло 800. Я думав маленьких штук 10 зловити, щоб зарибити тут, близько мене біля хати. Ну, запустив поки дві. Треба ще практиканути це 2-3 рази. Справа в тому, що дуже довгий час в Норвегії немає дощів. Майже літо, майже ціле літо сухе. А всі озера, які є в Норвегії, вони повністю живляться від дощової води. І так як довгий час, довгий період не було, то полусухі. І в тих місцях, де я ловив в цьому році весною щучку маленьку цьогоріч, взагалі мілко, неможливо навіть кинути воблірка. І по тій причині, мабуть, я думаю, що якщо підуть дощі, підніметься вода, то буде легше зловити цю щучку. Ну, слідуючі рази. Всім дуже велике дякую, що дивитесь мій канал. Не забувайте поставити лайк, якщо сподобалось. До наступних зустрічей.